Лише 200 договорів на 5 тисяч багатоповерхівок. Така ситуація з укладанням газових угод склалася у регіоні. На підприємстві «Запоріжгаз» такою статистикою стурбовані. Пояснюють, документне обслуговування мереж забезпечує періодичний огляд та ліквідацію пошкоджень у комунікаціях. Немає угоди, немає контролю. На сьогодні, є недопонимання зі сторони власників, співвласників багатоповерхових жилих домів. Они недопонимают, наверное, что это все-таки их зона ответственности, заключение договоров, и они должны быть заинтересованы в своей безопасности. Серед тих, хто поки не має договору із «Запоріжгазом», і голова ОСББ Максим Рогальський, зазначає, наразі всі проблеми, які виникають у будинку, ліквідують за допомогою тимчасових договорів. Моя думка, що безпека понад усе, тому ми повинні розуміти, що у нас будинки – це об'єкти підвищеної небезпеки, там є ліфти, є газове обладнання, і його треба обслуговувати, і треба утримувати. Наразі контроля нема, у нас там по декількох будинках були проблемні питання, були там навіть витоки газу. Ми укладали тимчасовий договір з «Запоріжгазом», вони приїжджали, вирішували питання. Але ж ми всі розуміємо, що в нас немає обладнання, немає фахівців, які можуть постійно контролювати, чи є там витоки, чи нема витоки. Тож нині Максим готується таки підписати договір із газовиками, адже переймається безпекою віреного йому будинку. Безпека газопостачання в будинку – це головне питання. В нас зараз йде процедура узгодження з «Запоріжгазом» саме там умов обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, вартості, переліку робіт. Ми вважаємо, що це питання основне. Ми зможемо жити в безпечних будинках і не переживати про там ймовірні вибухи, які можуть статись через витоки газу і необслуговування газових мереж. Аби підписати договір на обслуговування газових мереж, спочатку потрібно оформити акт розмежування. Під час цього здійснюється повний огляд комунікацій, фіксується все, що є в системі газозабезпечення будинку. На основі цього акту компанія розраховує вартість виконання робіт з техобслуговування для кожного будинку окремо. Ми розглядаємо індивідуально кожен дім, так як система газоснабження кожного жилого дому індивідуальна. После того, как посчиталась стоимость, предлагается к подписанию договор на техническое обслуживание. В этом договоре будет предусмотрено, в какие сроки выполняются работы. То есть это может быть определенный вид работы, который делается один раз в три года. Испытание там стояка на плотность, допустим, в зависимости от того, сколько дому лет. У документі вказані всі види робіт, періодичність їхнього виконання та вартість. В середньому одній квартирі це обійдеться приблизно в 70 гривень на рік. Будинки ж без угод у разі виникнення небезпечної ситуації просто відріжуть від газопостачання. Марина Клюєва, Дмитро Драгунов, Владислав Овчаренко, телеканал Z.